Поплутали покійників. У Борщівській райлікарні медики віддали рідним тіло чужої жінки. Сплутали небіжчиць у морзі через те, що ті були в однакових чорних целофанових пакетах, розповідає пані Марія, жителька села Шупарка. Її односельчанка Надія Двірник померла кілька днів тому у райлікарні від гангрени. Коли ж рідні приїхали забрати тіло, покійниці в морзі вже не було. Так, перше, як багато було людей на той на коронавірус хворіли, то багато було людей, але ні в кого такого ще не було. Мені, наприклад, 70 років, я ще такого не пам'ятаю, бо когось поміняли. Люди розповідають, тіло пані Надії з моргу забрали рідні 90-річної бабусі, яка теж померла у Борщівській райлікарні. Те, що ховають чужу жінку, родичі бабусі зрозуміли, коли могилу вже закопали. То так би і було. Все б лежала у мельниці, а та була б жінка в Шупорці, то так би і було. Підміну помітила донька 52-річної Надії. В морзі вона відкрила пакет з тілом, та всередині лежала зовсім чужа людина. Тим часом Надію Двірник вже поховали у мельниці Подільській замість старенької бабусі. То вже тут крик гармідер був, що викопували, то чоловік прийшов, подивився і каже, таке осталося. Каже, ну як це так? Ну, повинні, теж повинні знати, там трупарника, етикеточка, табличка має бути. У керівництві Борщівської райлікарні, де не прослідкували і віддали рідним не те тіло, своєї вини не визнають. Кажуть, морг – це окрема структура медзакладу. Це тільки від нас все приміщення, там і санітари були, патологоанатомічного бюро. Керівник ж обласної патологоанатомічної служби пояснює, в моргах критично не вистачає працівників, тому і зробили помилку. Вони приходять, хватають першу попавшу жінку, яка не в пакеті, одягають, закрили домовину і сказали, що не можна підходити, тому що це. Ну, та й родичі не подивилися туди. Хватають, везуть на кладовище і хоронять. На другий день приїжджає дочка цієї жінки, другий, і каже, що це не моя мама, віддайте мою маму. Після з'ясування всіх деталей і втручання поліції 52-річну жінку Надію Двірник перепоховали вже в рідному селі Шупарці. Жителі ж обох населених пунктів таким випадком просто обурені і обговорюють ще одне питання. Чи не підміняли і їм тіла родичів перед похованням?